Всім, мене звуть Олексій Турянін, і зараз ми з вами поговоримо про модель укулеле Corala UKS-30. Даний інструмент належить до типу сопрано. Його корпус та гриф виготовлено з сангону, а накладка на гриф та бридж – з сапеля. Дана серія інструментів представлена в 10 різних кольорах. Такий інструмент якнайкраще підійде для початківців.